«Увімкни Україну». Змагання у Лізі Європи змусили Глентуран відгукнутися на цей заклик і вигадати чудернацький маршрут до місця призначення. З Белфаста до Дубліна, потім переліт до Франкфурта. Після 4-годинного очікування літак на Київ, а з Києва нарешті вже чартером до Полтави. Головне не перемога, а участь. Це давнє олімпійське гасло дуже пасує гравцям Глентурану. Гра з Ворску для них лише цікава пригода. І випробовувати себе вони будуть без 4 гравців основи, а також капітана команди Коліна Ніксона. Їх просто не відпустили з основного місця роботи. А цей ірландський хлопчина теж не професійний фотокореспондент. Пітер Бакстер – банківський працівник, але життя свого не уявляє без Глентурану. Він всюди їздить за своєю командою та ще й звітує про свої мандрівки на офіційному сайті клубу. А шлях був, дай Боже, Белфаст, Лондон, Київ і найцікавіше – до Полтави на таксі. Таксі коштувало 100 євро, і це непогано, якщо врахувати, що ми були втрьох. Якщо б поїхали потягом, втратили багато часу, заплативши ті самі гроші. Взагалі все було дуже дешево, і пиво, і горілка. А ще Пітер запевнив, незважаючи на домашню поразку 0-2, глентуранці вийдуть на поле, як на останній бій. На борьбі взагалі постійно. Видно, в них традиції свої якісь, вони не поступили. Моменти дуже жорсткі, навіть інколи жорстоко грали. І ну, це випромінював їх характер бойовий. Робити північноірландський мур було не так і легко. І вдалося це Ворсклі лише після невеличкої паузи. За 30-градусної спеки суддя таки дозволив попити води. Представникам британського футболу господарі забивали суто в британському стилі. Янузі, Курилов, знову Янузі. Глентуран програв 0-3, але Пітер Бакстер гучно плескав своїм улюбленцям. І хто скаже, що, наприклад, четвертий номер Кайл Черрі, якому протягом матчу 4 рази зводило ноги, не заслужив на визнання. Недарма ж його відпустили з роботи.